чому ви сьогодні наполягали і що по факту мали? Дивіться, у нас, слава Богу, в нашій країні верховенство права, і всі мають право на захист. Так? Ну, я так думаю, що ніхто не буде це заперечувати. В даному випадку прокуратурою було подано клопотання про застосування відносно мого підзахисного запобіжного заходу в вигляді цілодобового домашнього арешту. Сторона захисту, на превеликий жаль, була наразі позбавлена можливості в ознайомленні з даними матеріалами та було обмежено кількість часу для належної підготовки. Так як справа, ну, всі ж не будуть заперечувати, що справа має певний суспільний резонанс. І є такі питання, які необхідно дослідити в судовому засіданні. Є вимоги закону, зокрема, рівність сторін в кримінальному провадженні. І будь-якого затягування зі сторони захисту не було. Сторона захисту вимагала лише, щоб рівність була процесу, рівність сторін в судовому засіданні. Суд, на моє глибоке переконання, наразі прийняв справедливе рішення, відклавши справу до понеділка, надавши стороні захисту можливість належним чином підготуватися, надати всі докази і всі документи, на які буде посилатися сторона захисту. А з чим саме ви будете ознайомлюватись? Ви казали там про свідків, владика сказав, що він не визнає, і про документи, саме про диски. Дивіться, шановні журналісти, це питання стосується вже суті кримінального провадження. І так як стороні захисту було повідомлено про неможливість розголошення відомостей судового розслідування без дозволу слідчого та без дозволу сторони обвинувачення, за це передбачена певна відповідальність. Тому це вже ці питання, які будуть стосуватися і будуть розглядатися безпосередньо в судовому засіданні. Тому, на превеликий жаль, я не можу дати вам відповідь на ці питання. Ці розмови, які опублікували в СБУ, які вже зараз є в доступі, владика підтверджує, що це його голос на цих аудіозаписах? Дивіться, я вам ще раз щодо питань, які стосуються кримінального провадження, вони будуть вирішуватись безпосередньо в суді. Будуть досліджуватись докази, будуть встановлюватись дійсно, чи це голос цієї особи, або це може бути голос іншої особи, або це може бути штучно підставлено. Ну, ми не знаємо відповіді на ці питання, розумієте? Тому це ті питання, на які повинен дати відповідь суд під час безпосередньо вже встановлення всіх обставин. Дякую за увагу. А ви бачите в процесі якесь політичне? Дивіться, ну всі ми бачимо наразі певний суспільний резонанс, є певні дії зі сторони органів державної влади, з якими, ну, я не можу як фаховий адвокат погодитись. Питання з приводу діяльності мого підзахисного, перебуваючи на посаді, на якій він перебуває вже багато років, так? І наразі відомо також, що з приводу правовідносин, які він в Києво-Печерській лаврі, відкрите провадження в суді, є певна політична напруга в суспільстві, тому не виключаю такі моменти з приводу втручання в діяльність. А проти домашнього арешту ви заперечуєте? Ви просите мати інший запобіжник? Шановні журналісти, з приводу запобіжного заходу всі питання будуть вирішені безпосередньо в судовому засіданні. Це відкрите судове засідання. У нас свобода слова в Україні. І всі можуть приймати участь, фіксувати. Все буде. Я сподіваюся, що на всі питання ви знайдете відповідь. Чому ви не прийшли реально підтримати? Це не питання не до мене, будь ласка. Адвокат Чекман Микита Петрович. Ще раз, Чекман. Чекман Микита Петрович. Чекман. Дякую. Ще на перерву. Ну ви що, це все засідання було? У зв'язку з заявленим клопотанням сторони захисту і станом здоров'я ти добре. Якщо в понеділок йому все одно буде погано, як далі буде суд? Будемо вирішувати по надходженню вже певних подій обставин. Добре. А що це затягування? Стосовно затягування. Цьому оцінку затягування це все чи ні. Давайте дочекаємось понеділка, тоді вже буде. А скажіть, там наполягала сторона захисту на якихось дисках. Можете теж пояснити, про що йде мова? Ні, не можу.